на Новий рік треба ялинку, бо це якраз нам потрібно, тому що це є справжній Новий рік. Якщо її не поставити, то тоді було б сумно без неї. А так? Якби так, то було весело. А чому? Тому що коли світиться ялинка, то веселіше. Снігурочка з Дідом Морозом приходять. До хати і танцюють з дітком. Щоб святкувати Ісуска на день народження. Святкувати Ісусика на день народження. Ну, щоб було гарно в хаті. Вони прикрашають всякі іграшками і зверху ставлять зірочку. А під низ ставлять відеро і там землю і трошки водички. Ну, щоб яринка не зів'янула. Щоб прикрасати. Як? Щоб було гарно. Як? Це просто все гарно прикрасити. Приносить у хати ялинку і там... ставлять такі штучки. Які? Такі, щоб на тепляну ничку такі прикраси. Коли наближається свято, ну, її приносять додому і тоді іграшками прикрашають. Ну, беруть іграшки і на ялинку вішають. З нею вони, люди всі святкують. І прикрашають, бавляться, під ялинку ховаються. Зайці. Коли зима є, і тоді вони ховаються, щоб не замерзнути. Просто в них є така лампочка, отака зірка, її чіпляють на кончик зверху. І так співають пісеньку і включають лампочки. Спочатку її купляють, потім прикрашають і роблять таке свято. Є такий вазонок, і там ставлять ялинку і прикрашають. І ялинка допомагає на Новий рік робити свято. Тато зрізав ялинку, поклав в машину і поїхав додому. І тато подзвонив в домофон і жінка запиталася, хто там? Тато. А жінка питається, а що ти приніс? Ялинку. І дівчата відкрили татові двері і побігли на двір зі мною. І ми допомогли татові винести до хати ялинку і на фортепіано ми поставили. І почали прикрасати. Прикрашають такі спеціальні лампочки такі ставлять, і вона світиться. Ну, а вночі не можна світити, бо вона може згоріти. І я коли був маленький, то я дуже любив не спати і дивитись, коли як ялинка світиться. Прикрашають, ставлять всякі золоті олені, ялиночки ставлять. Щоб було гарно і прикласно було. Привозять з лісу і ставлять на таку
таку спеціальну хрестиком, стали таку дирочку, щоб вона не впала, і прикрашають. Ставлять дірочку наверх. Щоб пахнуло листям, деревом, смолою і лісом. І щоб дім був прикрашений. В лісі я теж яленка біла. І, бо нема там гірлянд. Там тільки падає, коли зимою сніг. І, а вдома є гірлянд, можна купити на базарі. І що? І можна прикрасити ялинку. Не можна в лісі рубати, щоб звірі сховались. Бо якщо зрубають, не сховаються вони, якщо всі ялинки прорубають. А звідки в хаті взяти? В хаті можна купити. Можна купити на базарі, десь або в магазині. І в мене є ще там на шкафі такі, щоб наряжати ялку. Просто треба поставити ось таку, а не ось таку вищу. А якщо в мене буде вища ялинка, тоді як я її уменшу? А мені прийдеться потім дати трошки води і ялинку, і вона стане все менша. Беруть ялинку з лісу або купляють. А яка краще? Сама більша. Але вона дуже дорога. І що? Треба мати мільйон доларів, щоб купити ялинку. Коли приходить свято, тоді поставляють ялинки. Як? Так, спочатку подумай, як збирати спочатку. Спочатку одну ставку, це хрестик треба спочатку робити. Ну, як конструктор. На одній гілочці отак гілочки навішають. За лісом рубають. А можна? Можна. А потім знов до лісу повертають. А як, прикріплюють назад чи як? Прикріплюють, садуть. Її прикрашають, ставлять десь біля хати і беруть м'ячики такі вішають.